У списку людей, яких досі розшукують після кривавих подій столичного Майдану, ім'я 26-річного хмельничанина Олександр Клітинський, родом з села Чернелівці Деражнянського району. Вже 3 тижні не виходить на зв'язок із рідними. Відомо, що 18 лютого під час пожежі в будинку профспілок чоловік перебував в приміщенні. Усі, хто володіє будь-якою інформацією про Олександра Клітинського, прохання звернутися за телефоном, який ви зараз бачите на екрані 097-475-06-40 або 2-10-20.